Вітаю всіх наших телеглядачів. У нашій студії знову депутат Черкаської обласної ради Олексій Григорович Давиденко. Він також є керівником групи компаній ДАК. Вітаю вас, Олексію Григоровичу. Але сьогодні хотіла б з вами все ж таки поговорити як з депутатом обласної ради, членом виконавчого комітету, вже традиційно такі більш наближені до нас питання. Відбувалися засідання виконавчого комітету на минулому тижні. На одному із них ви були присутні і, скажімо так, напружений він таки був емоційно, і деякі дійсно зривалися на образи. І от, зокрема, міський голова, весь виконком якось він так був незадоволений роботою, скажімо так, членів виконавчого комітету. І врешті-решт завершили все те, що почули і образи, і ви також. Давайте ми наразі глядачам покажемо саме цей момент, щоб було що коментувати. Ставлю на голосування про схвалення програми фінансової підтримки комунального підприємства «Сміла комутова енерго» шляхом надання поворотної фінансової допомоги на безоплатній основі на 2020 рік. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Один. Утримався? Потрібно де ці кошти взяти? Правильно. Відповідно, треба зняти з одних витрат і передати на інші витрати. Точно, де звідки? А ви читайте слідуюче, третє питання, розумієте? І тут ми говоримо про що? Що хто з кого робить дурня? Ви спочатку проголосуйте про те, що треба дати кошти, а потім голосуйте, де їх взяти. Пан Бублик, я прошу вас не улибатися, а проголосувати. Це підтримка нашого комунального підприємства. І з повною відповідальністю віднесіться до цього. Шановний прошу голова, я ще раз повторюю, що я за законні рішення голосувати не буду. Не треба мене... Які незаконні рішення? Я вам сказав, це незаконні рішення. А те, що ви ось зараз сидите робите? З обласної ради у нас депутат, 4-5 років який був. Яку допомогу цьому місту зробила 4 депутата з області? Яку за 4 роки? Сидіть умнічать зараз і місто все тримати в облозі. Так міський голова до цього довів це місто. Міський голова 4 роки судився з такими п***ми, як ви. Ну, нормально. Нормально. Це нормальний міський голова. Це нормальний міський голова. Я не йду на міського голову. Ну, і ти хорошо. Хорошо. Ми разом з глядачами почули, що було в цьому відрізочку. Будь ласка, прокоментуйте. Образи були саме на адресу депутатів обласної ради. Чи справедливими ви їх вважаєте? Ну, можливо, те, що міський голова весь час по судам, він не дорахував депутатів. Наразі депутатів, наразі це його любиме слово міського голови, я спеціально на цьому наголошую. 5 депутатів обласної ради від міста Сміла, не 4. Ну, коментувати його рівень виховання, що тут можна коментувати? Я не можу йому відповісти, на жаль, навіть і фізично, тому що ми в різних вагових категоріях, а етично, морально, ну, я не знаходжу слов, що можна про це сказати. Це його рівень виховання, це його рівень управління містом, це відношення його до людей, до членів виконкому. От. Більше слов етичних, нормальних я не знаходжу. А звинувачення вважаєте справедливими? От дійсно не працювали депутати Черкаської обласної ради, не допомагали місту? За 5 років, він просто не знає, він просто не бачить, він може не хоче цього знати і бачить. За 5 років депутати обласної ради зробили дуже багато, в першу чергу для смілян. Більше 100 чоловік отримали матеріальну допомогу. Це в першу чергу кошти на лікування. Навіть зараз ще є кошти в депутатів обласної ради, які ми ще використовуємо, не даємо допомогу людям. Крім того, було закуплене обладнання, медобладнання для інфекційної лікарні. Надавалася допомога і використовувалися кошти на ремонт доріг, на будівництво тротуарів. Закупалися сміттєві баки для комунальників. Загалом, якщо підрахувати, то було використано, ну, мабуть, більше 5 мільйонів гривень. Звичайно, ці кошти не направлялися в місцевий бюджет, ці кошти використовувалися за цільовим призначенням на конкретні питання. Навіть якщо ці кошти і заходили в місцевий бюджет, то вони використовувалися цільовим напрямком. Вони передавалися з обласного бюджету в місцевий бюджет, а місцевий бюджет вже направляв на конкретні виконані програми. Ви робили це все за власну ініціативу депутатську, от ваша фракція там? Звичайно. Чи все ж таки була якась співпраця з міським керівництвом? До вас вони зверталися взагалі? Співпраця з міським
сільським керівництвом була на рівні керівників комунальних підприємств, була на рівні служб, заступників, а от рівень міського голови, його фактично в Смілі не було. Яка могла б з ним співпраця? Фактично він не хотів ніякої співпраці, він нічого не чув. Багато програм, які залишилися без руху, тільки із-за того, що міський голова не розумів, що їх треба приймати, що їх треба підписувати. І фактично із-за бездіяльності міського голови Сміла з обласного бюджету недоотримала близько 90 мільйонів. Тільки за те, що міський голова не був на місці, тільки за те, що міський голова не ставив на дані програми на затвердження сесії міської ради. Ну все це в минулому, а в майбутньому, знову ж таки, дивіться люди, дивіться сміляни, кого обирати і кому довіряти нашу Смілу. А якщо повернутися вже, от чому назрів цей конфлікт на виконкомі, там були певні питання, за які ви відмовлялися голосувати. Скажіть, що це були за питання і чому у вас була така позиція, що дійшло до такої конфронтації? Основні питання – це виділення коштів для Сміла Теплокомуненерго, якоби на заробітну плату. Я думаю, всі сміляни… І на погашення боргів. На погашення боргів. Ну, основне питання – це там 733 тисячі на заробітну плату працівникам. Я думаю, що всі сміляни розуміють, що в тарифі на тепло закладена і заробітна плата. І ми платимо ті, хто на системі опалення, ті, хто користується центральною системою опалення, немалі кошти платять за опалення. І все закладено в тарифах. Але ж, знову ж таки, де ділися ці кошти? Чому їх не вистачає на заробітну плату? І знову хочуть отримати ці кошти. Це кошти платників податків. Ті кошти могли спрямовані були і на медицину, і на інші напрямки діяльності міста. Я ще раз наголошую, що це кошти платників податків. І знову ж таки міський голова хоче використати, чи вже використовує, не за призначення. А як ви оцінюєте ту позицію, що от в четвер збирається виконком, в якому ви брали участь, і не голосуються ці питання, вже на наступний день збирається виконком з трішки оновленим складом, ви вже не прийшли на нього? Не прийшов я, не прийшов Андрій Андрійович Бублик. Це вже була принципова позиція. Принципова позиція в тому, що, чесно кажучи, було просто противно дивитися на цю фізіономію, вибачте, що я так говорю. А знову ж таки, ми бачимо позицію інших членів виконкому. Аналогічні були засідання тоді, коли в моїй присутності питання не приймалося, оголошувало, що засідання виконкому закрито, потім за спиною збирали знову засідання виконкому і знову голосували так, як треба. Більшість, я думаю, звернули увагу на те, як принципово і як тиснув Цепко для того, на те, щоб це питання було прийнято. Можливо, їм потрібно в кінці своєї каденції ці кошти для інших цілей. Я не буду про це говорити. Про це оцінять вже новий склад виконкому, новий склад депутатського корпусу. Тому безсмислено було приймати участь в цьому засіданні, якщо в них вже і так все було рішено. І без моєї участі. І мій голос тут ніякого значення не мав. Одне приємно те, що все-таки я показав смілянам і довів цьому, я думаю, всі зрозуміли про те, як розкладаються бюджетні кошти. Ви все побачили в цьому сюжеті. До 25 жовтня, тобто до кінця каденції цієї і міської ради, і міського керівництва, будуть ще засідання виконкому. Ви будете на них ходити? Чи, як ви кажете, вже ваш антагонізм з міським головою буде на заваді? Чи все ж таки ви будете, як ви раніше казали, думати, що є важливі для Сміли питання, які треба? Звичайно, буду ходити, звичайно, ми будемо приймати участь. І, думаю, всі будуть приймати участь. Тут же ж позиція не в тому, що антагонізм міським головою. Не треба вирішувати питання для Сміли, для сміліан. І нема значення, які там образи, я їх просто не сприймаю. Тому що в мене другий рівень виховання. Я не звертаю уваги на такі виходки. Добре, дякую за вашу позицію, за відповіді і коментарі стосовно цього прикрого, скажімо так, інциденту. І дякую глядачам, які подивилися і почули цю точку зору. Всього найкращого, до побачення.